Вадим Васильчук, голос Дарниці, номер один у бюлетені. І йому зараз я передаю слово. Всім доброго дня. Я сподіваюся, що всім подобається. Бачу, що багато у нас глядачів. Я зніму маску з вашого дозволу, начебто тут у мене є 1.5 метра від усіх, і можна нарешті її трошки зняти. Я нагадую про правила. Будь ласка, будьте уважні, тому що це спільно наше здоров'я. Якщо за змоги, дотримуйтесь дистанції, дотримуйтесь масочного режиму та обов'язково користуйтесь санітайзером. А для дарничан хотів передати вітання з Днем Покрови, з Днем Козацтва, з Днем Захисника України та, звичайно, з Днем Українських Повстанців. Святкую це свято вже, напевне, всі 37 років свого свідомого життя, ну, може, там, перші кілька років ще не дуже усвідомлював самого святкування, але точно святкував. Подарниця, чим би я хотів займатися? Я знаю, що у нас є багато екологічних питань, парків, заказників, скверів, оскільки вони не всюди ухожені, вони не всюди доглядані. На жаль, не завжди ми маємо те, що би хотів. Я сподіваюся, що наш район також нарешті отримає ті школи, які потребує, особливо це там, наприклад, школа на Крушельницьку, яку вже 3 роки, маючи земельну ділянку, на жаль, Київська міська держадміністрація навіть не почала будувати, навіть досі немає проєкту. Так само я впевнений, що ми всі хочемо жити комфортно і щоб в нас було менше недоліків. Так само я думаю, що разом ми зможемо це зробити, разом з голосом. Ну і сподіваюся на вашу підтримку, тому ваш голос, Вадим Васильчук, номер один в бюлетені. Гарного всім свята, слава Україні! Героям!